Вітаємо з Брюсселем. Сьогодні в нас є можливість записати дуже цікавий підкаст. Сподіваюся, що це буде низка інших підкастів, які будуть направлені на тематику європейської інтеграції України. Звичайно, яка буде проходити по різним рівням. Є рівень політичний, є рівень нормативний, є рівень соціальний, культурний. Ми будемо говорити про це все. Ми знаємо насправді, що інколи якісь культурні дрібниці мають набагато більшу роль в цьому процесі, ніж великі європейські директиви. Але це деталі. Сьогодні я дуже рада, що в нас є можливість привітати нашого першого гостя в нашій студії в Брюсселі. Наш перший гість – це Віктор Михайлович Берлін, який займає посаду голови Координаційної ради Федерації українських об'єднань України. Рада вас вітати сьогодні в Брюсселі. Добрий день. Дякую, вітаю вас. Добрий день. Сьогодні в нас також дуже така особлива дата і особливий день, тому що Віктор Михайлович – це людина, яка буквально вчора перерізала червону стрічку свого офісу, буквально 50 метрів від Європейського парламенту, будинку європейської демократії. І, звичайно, це одна із тем, які ми сьогодні будемо з ним обговорювати. Можна сказати офіційно, український страховий сектор зараз має своє обличчя, має свою платформу, буде безпосередньо присутній в Європі. І ми хочемо так, звичайно, побачити, чи це просто чергове віконце для туристів, або чи це насправді платформа для обміну досвідом і також для того, щоб переконати європейських інвесторів про те, що український ринок має право існувати з європейськими партнерами. А зараз трошки, можна сказати, більше про головне. Україна крокує до Європейського Союзу. Ми про це все знаємо. Це вже процес, який почався більше 20 років тому назад. Це дуже складна процедура, як я говорила, яка буде проходити на політичному, юридичному, нормативному, культурному, соціальному рівні. Що стосується сектору страхових компаній, Україна вже зробила дуже великі кроки, і вона вже інтегрувала частку так званого acquis communautaire, безпосередньо директиву Solvency II 2009 року, яка вже існує, яка вже працює на страховому ринку в Європейському Союзі. Що конкретно це означає для українських компаній? Хочете вступати до Європи? Дуже хорошо, дуже класно, але готуйте безпосередньо бюджет для того, щоб адаптувати вашу систему функціонування до європейських норм, прозорість, захист прав споживачів і так далі. Тому питання, яке сьогодні перед нами буде також стояти, прийняття цих важких насправді нових норм, чи це справді виклик для українських компаній, чи готові вони будуть до цих норм підтримуватися, адаптуватися, і чи насправді цей ринок і Україна буде просто-напросто копіювати директиви або разом адаптувати цю ситуацію, яка буде також підходити для українських компаній. Разом із нашим гостем сьогодні ми також будемо розбиратися з питань, як війна і повномасштабна агресія вплинула на цей ринок, як безпосередньо, які, можливо, нові продукти чи підходи пропонує український ринок, якого зараз на сьогодні немає в Європі. Наскільки цей виклик також буде цікавий для європейських співробітників. Тому я хотіла би сьогодні вам поставити перше питання. Ми з нього вже почали. Брюссельський старт. Як я сказала, ви вчора відкрили свій офіс. Це для вас, безпосередньо для вас. Як ви бачите роль цього офісу? Це більш така функція буде лобіст, чи насправді конкретно встановлювання відносин з європейськими партнерами та також притягування європейських інвестицій до України? Доброго дня. Я, по-перше, дякую вам за запитання, але, по-перше, коли я перейду до відповіді, я хочу, по-перше, подякувати цьому місту. Ми зараз знаходимося, що надали таку можливість, скажімо так,
український куточок Брюсселю, це організація Ukrainian Voice. І мені дуже приємно, що, як ви сказали, там, перший підкаст в цьому місті, він починається. Я сподіваюся, що представники нашої країни по різним галузям також будуть робити все в цьому місті, да, і підтримуючи, скажімо так, наших земляків, нашу країну. Да. Ну, я повертаюся до запитання. Ви знаєте, як на днях там сказав віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції, що Україна виходить на вже фінішний, да, шлях до європейської інтеграції. І при цьому, на нашу думку, да, обов'язкова присутність. Да, і мені дуже приємно, що фінансовий сектор, особисто страховий ринок, да, вже, скажімо так, вчора відкрив своє представництво. Чому? Тому що, по-перше, присутність наша в Брюсселі, вона показує серйозних наших намірів. Да? По-друге, це для нас інформаційна можливість тримати руку на пульсі і розуміти, як рухається і куди рухається європейське законодавство. Да? І потім розуміти для себе імплементацію, як вона буде проходити. А по-третє, я сподіваюся, що ми можемо мати можливість, да? Тому що норми ж приймаються вже не в сесійному залі, вони ж працюють в комітетах, да? Підгрупах. І я дуже сподіваюся, що ми будемо мати цю можливість приймати при цьому участь. І це покаже, скажімо так, що Україна, вона вже не то, що, на мою думку, рухається, да? Вона є, давно вже, на нашу думку, вона є частю європейської спільноти. І наша присутність, скажімо так, ще один раз це доказує. Да? І більш того, я скажу вам, що війна, дай Боже, вона рано пізно закінчилась, дай Боже, щоб раніше вона закінчилась. І тоді інвестиції, буде розвиток, відбудова країни, розвиток галузей, да, по всіх напрямках. І особистою умовою, щоб інвестиції, давайте скажу слово таке, от воно хлинули, от хай воно буде, да, от слово до Бога, хлинули в Україну, обов'язково повинен бути інструмент страхування, да, інвестицій, щоб інвестори були спокійні і вкладалися в розвиток нашої країни. Так, Дякую. ви мене, можна сказати, товхаєте до мого наступного запитання. Як ми сказали, Україна робить дуже важливі кроки, вже зробила дуже багато прогресу в цьому процесі. В 2021 році було ухвалено новий закон про страховий закон. Звичайно, це, можна сказати, революція, да? Тобто стосовно закону, який був 90-х років, можна сказати, це був такий поліс на Жигулі. Зараз це абсолютно інша історія. Всі до нього звикли, так, да, всі до нього звикли. Зараз це абсолютно інша історія, яка насправді інтегрує норми вже європейські. Це дві основні законодавчі акти, які працюють в Європі з 2009-го, з 2016 року. Питання, яке вже зараз до мене, можна сказати, як я, як звичайний споживач, ми хочемо зрозуміти, інтеграція цих норм, як я сказала, це дуже складний процес. Ми знаємо, що, наприклад, НБУ отримав безпосередньо контрольну функцію. Вони повинні контролювати організації, структури, страхові структури в Україні, але вони також мають можливість закривати. Тобто є неймовірна низка вимог до страхових компаній стосовно прозорості, стосовно викликів щодо ризиків і так далі, стосовно структури і так далі. Ми хотіли би зрозуміти, наскільки ця ситуація йде насправді нога в ногу з українськими компаніями, і той процес інтеграції норм, він буде насправді більше підтримувати український ринок, чи це буде також насправді, на жаль, часткова процедура, яка, можна сказати, відбере з ринку, можливо, маленьких чи середніх українських безпосередньо гравців. Як ви бачите цю ситуацію? Давайте, по-перше, я скажу, да, що от головне,
щоб було краще розуміння про український ринок, знаєте, от як будуть українські компанії. Я хочу сказати, що я можу помилятись в роках. На українському ринку давно вже присутні представники європейського бізнесу. Це країн Австрії, Німеччини, Польщі, Болгарії, ну і інші. Я зараз не буду. Це дуже великі гравці, які є великими гравцями в Єврозоні. Вони давно вже присутні в Україні, вони працюють. І знаєте, я якось скажу, що от я ніколи не думав, там, українські чи там, європейські компанії, вони між собою прекрасно конкурують, і уживаються, працюють. Тому український ринок, він давно вже був цікавим для європейського інвестора. То, що зараз трапилась війна, це змінило деякі речі. Як змінився ринок, я можу зараз, можемо потім ринок України, хочу сказати, що він вистояв. Це я скажу з гордістю. Відверто скажу, українці – це унікальні люди, і мені так приємно завжди це казати і розповідати, про це. Український ринок вистояв під час війни, він зараз зростає, він змінився по своєму наповненню, є види, на жаль, які, скажімо так, з військовими діями вони зменшились. Є види, які збільшилися. Но головне, що він зростає, і страховий ринок адаптувався до війни. Ми зараз маємо практику страхування воєнних ризиків. То, що ми вже можемо, дай Боже, щоб нам, знаєте, не прийшлось цим досвідом ні з ким ділитися. Дай Боже, я це дуже бажаю і сподіваюся, воно так і буде. І от ви сказали, 21 рік, ви знаєте, страховий ринок, оці роки, вони були такі дуже, скажімо так, турбулентні для страхового ринку. По-перше, то, що у нас змінився регулятор, і зараз Національний банк, він регулює як банківську, так і небанківські фінансові ринки. Но ми ж вже живемо, і закони, які ви згадали, і 3 закони – це закон про фінансові послуги, закон про страхування, це нові закони, які були прийняті, і закон про обов'язкове страхування відповідальності власників транспортних засобів. От в цих законах вже всі норми, які потребують в Європі, вони вже є. І завдяки діям Національного банку вже всі страхові компанії, які є на ринку, вони виконують, ринок мав шлях переходу. На ваше питання, я так, знаєте, оцінюю відчасті провокаційно, там хто зникне, хто не зникне, точно це не мої питання. Я як представник федерації, для мене наоборот, щоб всі працювали і виконували. Якраз нам і потрібно забезпечити що цей діалог бізнесу з регулятором, щоб ми могли брати проблему, приходити, спілкуватися з регулятором і робити так, щоб регулятор почув ринок, а ми потрібно, щоб ми чули регулятор. І коли ми не змогли, бачимо, є рішення регулятора, і воно не змінюється, повернутися в ринок і сказати, оце буде так, в такі-то терміни, і ми повинні, як об'єднання, допомогти. Потім, тому що я хочу сказати, ще основне, змінилося багато. Змінилося скажімо так, підхід до страхових компаній. Змінився підхід до платоспроможності. Змінився підхід до прозорості структур власності. Змінився підхід по фінансовому моніторингу. Змінився захист прав споживачів. Дивиться вже регулятор, це окремий блок. Змінилося багато. Но я хочу сказати, ринок, скажімо так, він і сьогодні, і в майбутньому, можу вам сказати, він буде, можливо, буде більш, скажімо так, він буде більш капіталізуватися,
ну, можливо, від щастя буду десь концентруватися. От я так би мав би своє бачення. Стосовно співпраці українських страхових компаній з іноземними інвесторами, ви вже зазначили той факт, що на Україні вже зараз працюють кілька європейських великих страхових компаній, тобто це, можна сказати, співжиття нормально плюс-мінус функціонує. Ваша задача – це отримати, не отримати, а привабити як можна більше інвестицій в український страховий ринок. Ну, ми знаємо, яка ситуація на Україні. Да? Питання корупції, війна, житловий фонд, економічна ситуація складна. Що конкретно, які конкретно шляхи ви вже пропонуєте, чи хочете пропонувати, чи бачите в майбутньому з вашого боку, з українського боку, для того, щоб привабити насправді ці інвестиції? Конкретно, які шляхи насправді робляться сектором? Знаєте, ну, по-перше, наше велике бажання собі заявити, що ми вже є. Да? І десь якийсь крок ми в цьому напрямку зробили. Да? Ми є, і головне, ми відкриті. Ми відкриті, да, для спілкування. І ми прозорі. І ми маємо бажання, щоб імплементувалися ці норми, скажімо так, більш, може, там, швидше, ефективніше, да, ефектніше. І от, на мою думку, це головне. І доносити про страховий ринок інвестору, як він, от то, що ми зараз з вами проговорили, на якому етапі він зараз є, куди він рухається, як він розвивається. От ми можемо з вами сказати, да, що я вважаю особливо, що страховий ринок України, він найперспективніший. Да? Це моя особиста думка. Дивіться, можу б навести приклади. Да? Доля страхового ринку в внутрішньому валовому продукті країни зараз там 0,69, ну 0,7%. Да? Коли там вона во Франції, я можу там в цифрах помилятися, 8%, да? Там, от, кстати, в Брюсселі, в Бельгії, да? Бельгії там 5,6%. Да? Ну, я можу взяти загалом Східна Європа. Це 2,6%, да? Доля страхування ВВП. В цілому єврозона 4,6. Тобі ж у нас 0,7. Да? Можна дивитись, знаєте, як що рівень низький зараз, а можна дивитись, як наскільки він перспективний. І потенціальний. І потенціальний. Звичайно. І я дивлюся, тобто наскільки ви це він бачите як потенціальний. перспективу, Куди як йому, потенціал. як йому, коли її зростати. Звичайно. І якщо ми навіть будемо брати Східну Європу, то ринок буде не 1,5 мільярда, як у нас зараз, а 5 мільярдів. Може бути. Да? І більш того, ми ж розуміємо для себе, що по закінченню війни оцей об'єм інвестицій в країну, да, він же ще додасть динаміки руху. І так ми, допустимо, рухались еволюційним шляхом, а так динаміка руху гораздо збільшиться. Насчет ризиків, як розумію інвесторів, да, що в країні, на жаль, які є йде війна в нашій зараз країні, ну, мабуть, ризики великі, люди не розуміють. Но скажу від себе, ми як страхова галузь, ми присутні во всіх сферах економіки. І ми вже бачимо, да, це наміри, а де вже реальні, скажімо так, дії по заключенню контрактів і по вкладанню грошей в економіку країни. У мене сьогодні було якраз зустріч, да, з представниками Європарламенту, і є проекти, інвестиційні проекти вже в Україні, які люди готові вкладати, і мені вже сьогодні задавали питання по страхуванню. Зможемо ли ми зараз забезпечити страховий захист для інвестицій? І завжди, знаєте, на мою думку, ж інвестиції, ризик же ж він, страх, жадібності, да, бореться. Я скажу вам так, для інвесторів, якщо, може, хтось мене почує, да, то хто швидше займе позиції, то є можливість Звичайно. більше заробити. Статистика, про яку ви говорили, мені здається, що треба також її трошки нюансувати тим фактом, що в Україні також дуже слабка довіра
можна сказати, до страхового процесу. І це історично. Ми знаємо, що в Європі, в декількох країнах навіть, наприклад, медицинське страхування є абсолютно обов'язковим. Ми знаємо навіть, як українці, коли ми приїжджаємо до Європи, це обов'язково раніше для отримання візи необхідно було обов'язкове медицинське страхування. В нас цього немає. І ми знаємо, що в Україні приблизно менше 0,5% сімейного бюджету витрачається на страхування. Якщо ми порівнюємо з Європою, звичайно, велика різниця. Як ви бачите цю ситуацію? Чи ця ситуація, звичайно, враховується вже українським сектором, і ви адаптуєтесь до цього, і ви будете намагатися змінювати менталітет українських споживачів? І чи ви бачите різницю з європейськими акторами, які, можливо, цією ситуацією трошки гірше володіють? І це для вас насправді шанс для майбутнього? І що конкретно ви готові робити для того, щоб довіру українського споживача покращити взагалом до страхових продуктів? Да, ви тут праві. На жаль, рівень довіри в Україні до страхування, можу констатувати цей факт, знаєте, знову ж не так, як а що треба робити, і знову ж як можна перспективно розвиватися, якщо ми зробимо це. Рівень довіри низький, і в пріоритетах я зараз можу помилятися. Це точно не на першому плані. Там, по-моєму, перший плані це ліки, там потім продукти харчування, і страхування там стоїть далеко, не на першому місці. Но, знаєте, щоб вилічити хворобу, треба правильно поставити діагноз. І ми не боїмося поставити, ми це розуміємо. Для цього треба робити комплексні речі. По-перше, що страхова, я скажу вам, знаєте, це наслідки, от якраз, як ви правильно сказали, це наслідки ще розпаду Радянського Союзу, коли було страхування, просто хтось знав, що воно є, і ніколи їм не користувалися. І це воно засіло. Плюс є, скажу відверто, може люди мають якийсь негативний досвід, но я це відверто кажу, що позитивного досвіду гораздо більше. Просто люди за нього не кажуть. Рівень, я можу помилятися, у нас, я б дивився статистику, рівень скарг зараз від споживача до регулятора, щоб ви розуміли, 0,3%. Це я маю скарги від заключених договорів. Вдумайтесь в це. Компанії платять. А чому? Тому що, по-перше, компаній стало гораздо менше. Концентрація ринку, вона, скажімо так, рухається в цьому напрямку. І компанії, вони ж, лучший маркетинг – це гарна виплата. Більш того, я скажу вам так, що в страхуванні продажа починається з виплати, а виплата з продажі. Тому що ж ми продаємо не папірець, ми ж продаємо послугу. І тому ми потрібно оказувати якісно. І компанії борються за своїх клієнтів. У мене були, скажімо, зустрічі з представниками компаній, і вони кажуть, що ми іноді навіть платимо більше, ніж потрібно, щоб клієнт у нас залишався. Це так, як приємно його там вразити. Якісь там ще додаємо. Но при цьому всьому, це де? Це по страхуванню автотранспорту, цивільної відповідальності, зеленої карти, там, де, скажімо, локомотиви обов'язкового страхування рухають. А в цілому, рівень, окремо можемо з вами прийти до медичного страхування, рівень довіри дуже низький. Я повертаюся до вашого запитання, і тут потрібно робити наступне. Ринку розказувати за все, що вони платять. Кожній компанії, і в цілому ми бачимо це як завдання нашого об'єднання. Ми потрібно, щоб ми доносили, що ринок платить, ми брати кейси, розповідати страхувальнику за ці кейси. По-друге, договори повинні бути дуже простими і зрозумілим. Я хотіла би трошки додати стосовно прозорості та договорів. Ми знаємо, що це також вимоги, які вже інтегровані в новий закон. Тобто можна просто-напросто сказати, що насправді новий закон, який вступив у 2024 році в силу, буде також
частково боротися з проблемою довіри українських споживачів, тому що вони будуть розуміти, що українські страхові компанії вже зараз працюють по європейським правилам. І порівнюючи рівень довіри в Європі і в Україні, будемо, я думаю, сподіватися на те, що це також позитивний крок в цьому напрямці. Так чи не так? Так, так. І ви цілком праві, да, що вимоги зараз згідно нового законодавства, які контролює регулятор, вони якраз є теж до договорів. Вони більш прозорі, більш Звичайно. зрозумілі. І ринок на собі відчуває контроль регулятора в напрямку захисту прав споживачів. Це вимог, як повинні бути продукти представлені на сайті, яка інформація на сайті потрібна бути, в якої формі потрібна бути, щоб була доступна і прозора. Так, і знаєте, це еволюційний шлях, який ми зараз проходимо. І от на мій погляд, ринок дуже добре з цим справляється. От і тому я впевнений в тому, що і знаєте, ще якраз це завдання об'єднання нашого, доносити до населення, популяризувати страхування, пояснювати, для чого воно. І люди для себе повинні зрозуміти, що страхування це не якась там незрозуміла витрата грошей, а це їх гарант на завтра, їх життя, їх здоров'я, їх цілісності майна. В мене насправді, коли от ми з вами розмовляємо, таке вважається, є враження, що український бізнес приймає цей новий закон як справжню дорожню карту. Тобто для них зараз це насправді можливість адаптувати правила гри до тих, які вже існують і з якими вони будуть працювати в майбутньому. В мене таке враження, що є трошки така різниця між європейськими та українськими компаніями, тому що дуже часто європейські компанії, коли робляться нові пропозиції закони, приймаються більш скептично, із категорії вони вже знають, як це треба робити, вони вже це робили протягом багатьох років, і вони не дуже готові до нових якісь перемін, які, звичайно, витребують додаткового капіталу, додаткових усиль і так далі, для того, щоб адаптувати ринок. Українці, які починають, можна сказати, з чистого листа, для них це набагато краще мати лист з ключовими правилами, які вже існують. Як ви бачите, я не знаю, у вас є такий досвід? Чи ви можете на це питання відповісти з вашої точки зору? Чи це знов-таки провокація? Я скажу вам свою думку. Ви знаєте, перше, я завжди не можу зрозуміти. Ви коли кажете, європейські компанії, це компанії, які їх дочірні підприємства присутні в Україні, так? Тому що є ще для мене я ж бачу, знаєте, європейський ринок, якщо не присутній, а потрібно, щоб був присутній в Україні, компанії. Давайте так, це теж буде моя особиста думка із свого досвіду. Я скажу так, що іноземним страховим компаніям їм якраз простіше, тому що вони мають досвід своїх материнських структур, як це потрібно працювати. І деякі з компаній, я це знаю точно, вони навіть ще до вступу в силу нового закону, вони вже працювали по цих моделях і по цих вимогах. Тому що це вимагає їх материнські структури, в такому ж форматі вони перед ними звітують. Українські компанії з українськими інвесторами, вони якраз оце пройшли шлях. Но я, мабуть, ще повторюсь, я пишаюсь. Як в цілому, я зараз там не ділю український капітал, іноземний капітал, як в цілому для мене все це український ринок. Як в цілому український ринок пройшов ті зміни, і я дуже хочу, це дуже непросто, я хочу подякувати. Знаєте, тут же ж ми і в тому числі ж і регулятор, роблячи ці зміни, це теж люди проходили, робітники, керівники. Це теж перший був досвід, імплементувати це і брати на себе цю відповідальність, контролювати це. В європейському процесі, звичайно, компанії дуже багато впливають на процес прийняття рішення, і цей процес починається навіть до того, як Європейська комісія робить
безпосередній текст закону, тобто є процес, фаза консультації, в якій всі європейські компанії, які безпосередньо відносяться до конкретної тематики, мають право відповісти на запитання, яка Європейська комісія ставить, яким чином цей закон може впливати на ринок, які їх ідеї і так далі, тому подібне. Чи є вже такий процес в Україні, тобто цього конструктивного, тобто діалогу. це абсолютно нормальний конструктивний діалог. Це ми говоримо не про лобізм, ми говоримо насправді конструктивний діалог між компаніями та законодавцями України. Наскільки йде цей процес? Він іде, як ми кажемо, в діалозі, чи це монолог? Тобто, будь ласка, і робіть, як ми вам сказали. Ну, скажу вам так, що якраз оце і є основна мета створення федерації, офіс якої ми відкрили. Тому що, ну, ви розумієте, да, скільки людей з цієї компанії, стільки буде і думок. Да, і кожна... Офіс в Брюсселі ви маєте на увазі? То, що ми от зробили, то, що ви казали, ленточку, Ну, це офіс в Брюсселі. Да. Ну, в Брюсселі ми поки що не в діалозі. З я Брюсселем ми просто поки що насправді Ні, в я монолог. за Україну, тому що щоб ви розуміли, якраз для чого федерація. Да? Да. Просто я, наприклад, вам привів, да, що ми відкрили офіс. Якраз федерація створення, от вона туди зайшли асоціації, да, і федерація поєднала в собі дві самих великих асоціації. І це зараз складає 96% ринку. Для чого? Щоб, ну, знаєте, і компанії ж є різним там рівнем капіталу, розмірами, якимось там структурами, да, і кожен має свою думку, як йому буде комфортніше. Да? А ми розуміємо регулятор. От представляєте, що кожен буде казати, от в тому діалозі, який ви зараз кажете, 60 компаній сказали, як вони бажають. От який це діалог, який буде конструктив. Да? І тому якраз, щоб зробити більш конструктивнішим діалог, була ідея об'єднати асоціації. Ми в процесі, да, в цьому зараз знаходимося. Це таке якби рішення федерації на сьогодні. Да, така от у нас створилася, і асоціації туди зайшли, щоб всі питання, а в них же зараз, розумієте, багато. І якщо там раніше на страховому ринку України було там 300 компаній, 200, да, 120, ну, зараз 60. Ті компанії, які залишилися, да, вони пройшли, да, от, скажімо, ці... Мутацію. Ну, да, можна і так. Давайте я б не так би сказав би, да, а путь... Ну, це великі зміни, які вони повинні були зробити. Шлях, да, великі зміни. І от якраз от єдина думка і всі проблеми, на нашу думку, вже в ринку, і мені дуже приємно, що регулятор підтримує, да, цей діалог, що всі проблеми треба обговорювати в себе внутрішньо. І потім приходити до регулятора по тих чи інших нормативних документах, вимог, спілкуватись з єдиною, головно єдиною, професійною і обґрунтованою думкою. І от зараз, на мій погляд, цей діалог є. Дуже круто. В мене ще одне запитання. Ви вже почали про це розповідати. Я думаю, що на сьогоднішній день, звичайно, з перспективи відбудови України, знов-таки інвестиції не тільки в страховому ринку, але взагалом інвестиції України. Ви сказали, що ваші є в Україні компанії, які безпосередньо роблять страхування інвестицій. Як цей процес буде йти, під якими нормами, як ви його бачите? Чи це насправді шанс, це вже насправді існує, чи це насправді тільки початок цього процесу? Я скажу вам так, що от якраз теж вчора була зустріч, да, з представниками ЄБРР, які приймали участь в проєкті, в тому числі. Да. І я би, на свою суб'єктивну теж думку, я характеризував би, що це процес, він тільки в зародиші, він починає. Ну тут, що ви маєте на увазі? Страхування інвестицій як фінансових ризиків або інвестиції в будівництво і страхування того, що буде побудовано. Да? От зараз це тільки шлях починається. В незалежності. Фінансові ризики, да? Майнові ризики, цей шлях починається. Ну він вже, дивіться, з моменту початку війни, ну не один ринок в Європі, да, ми скажемо, там,
Він же ж не страхує воєнні ризики. Да? І з початку війни для українського ринку це теж було те, що ніхто не мог зрозуміти. Ну потім український страховий ринок він почав в цьому напрямку рухатись. Спочатку страхували з лімітами, да? Ставили ліміти. Потім вже, це я зараз скажу, зараз що страхується, давайте там скажу, страхується автомобіль, страхується майно фізичних осіб, да? Страхуються грузи перевезення з військовими ризиками. Ну, те, що я бачив, може там не все, але я бачив да, такі по цих напрямках. Потім компанії почали об'єднуватись, робити якісь фонди, розподіляти між собою відповідальність. І в Україні це працює. Да, я скажу відверто, що цих не вистачає, але зараз якраз Національний банк розробляє закон по страхуванню від воєнних ризиків. Да? І от якраз от то, що про діалог ви казали, я сподіваюся, що діалог іде, і сподіваюся, і далі буде в діалозі, тому що є різні бачення, робити це обов'язковим, чи добровільним да, видом. І от якраз в діалозі, я сподіваюся, між державою і ринком да, це питання буде вирішено. І тоді да, якраз от уже тоді буде все страхуватися від воєнних ризиків. І це буде теж прецедент, досвід, який, повторюсь, не дай Боже, щоб ми ні з ким ділилися. Так, звичайно. В мене таке наступне, можна сказати, сподіваюся, не дуже провокаційне запитання, але стосовно також страхування військових ризиків і так далі. Ми знаємо про те, що українські компанії вже, як ви зазначили, є приклади компаній, які, наприклад, страхують важкі перевози, груз і так далі. Ви, як людина, яка бачить і європейський, і український ринок, як працюють і європейські, і українські гравці. Ви насправді бачите в майбутньому, буквально, можливо, через 5 років, насправді 10-20 українських гравців, які вже будуть насправді на європейському ринці з офісами, з представництвами, поряд із великими європейськими компаніями. Ви це бачите? Ну, якщо от, знаєте, взяти питання «да, так чи ні», то так бачу. Но скажу вам так, знаєте, повертаюсь до нашого початку розговору, ринок України, він настільки перспективний, що якісь часи нікуди не потрібно да, буде рухатись, треба його освоювати, який він буде. А якщо брати там, далі майбутнє, то якраз імплементація норм да, закону, вимог згідно капіталізація, концентрація ринку, вона, директиви, вона в цілому, знаєте, давайте скажемо, забезпечить зрілість ринку, який і він, це ж еволюційний шлях. Якщо країна рухається, прийшла в Євросоюз, то всі ж ринки, вони ж такі ж будуть. Да? От, в принципі, все. Просто питання, коли. І от, на мою думку, що якраз український ринок, він має той досвід, який він потім може і ділитися з європейськими компаніями. Да? І, європейський страховий ринок, теж це моя думка, він дуже, знаєте, вже сталий. Він розподілений. Да? І тому, як можна конкурувати? Конкурувати цінами, мабуть, це не потрібно. Якраз, зайняти, от, якщо ви так мене за майбутнє, зайняти свої ніші, згідно вже як отриманого досвіду, я думаю, так і буде. Ви мене знов-таки штовхаєте на останнє, менш провокаційне запитання. Будемо сподіватися, закриваємо очі, через 10 років Україна насправді в Європейському Союзі. Тобто ми повноцінні члени Європейського Союзу. Як ви бачите український ринок через 10 років, коли ми вступимо, будемо сподіватися, до Європейського Союзу, це буде все ж таки ринок з балансом європейських гравців, українських гравців, як в Україні, так і в Європі?
Чи все ж таки присутність європейських гравців буде мати надважкий груз для українських компаній? Наскільки вони зможуть конкурувати насправді в той момент? Ну, дивіться, якщо це так і буде, да, чому особисто я дуже сподіваюся, впевнений, Україна в Євросоюзі, ну, я тоді думаю, відверто доля гравців Євросоюзу, вона збільшиться. Ну, давайте знову ж скажемо, що збільшиться ринок. В тому числі збільшиться ринок. Да? І доля, ну, це ж непогано. Це інвестиції Це в виклик. економіку країни. Да, це інвестиції в економіку країни. Угу. Капіталізація іноземних компаній, ну, тут чого про це мовчати, капіталізація іноземних компаній, вона більша, ніж капіталізація компаній українських. Но, знову, скажімо так, еволюційний шлях, який буде проходити, да, тут же ж може бути все по-різному, і будемо ми дивитися. Тому, якщо ми кажемо ринок 10 років, то я скажу, що він буде більш капіталізований, він буде більш досвідчений, тому що з капіталом прийде досвід компаній європейських. Да? Це досвід в продуктах, досвід в технологіях, досвід в підходах, да, до бізнесу, до ризикоорієнтованості. В тому числі, знаєте, я бачу для себе, що український ринок може тоді в цьому сфері теж для себе щось брати і навчатися. Да? Но я, може бути, зараз скажу таку річ, що українські компанії, вони, давай так, ще раз скажу, да, вони для мене, українські всі, компанії з українським капіталом, вони більш бистріше в прийнятті рішень. Вони більш освоюють там ті чи інші ніші, більш орієнтуються. Да? Швидше адаптуються? Більше адаптуються. Знаєте, як не буде конкуренції продуктів. Да? Іноземні компанії мають, по-перше, це капітал. Це основна їх перевага. Да? Може, більш досвід по продуктах і по підходах. Но, на мою думку, не буде конкуренції продуктів. Любий продукт можна скопіювати. Буде конкуренція систем управління. От І підходу. У кого вона буде більш ефективніша, то і переможе. А на мою думку, особисто на мою думку, одно із складових ефективності – це швидкість прийняття рішень. І от тут це якраз є сильна сторона компанії з українським капіталом. Тому буде дуже цікаво, але головне скажу, що ринок і країна від цього виграють 100%. Взагалі. Ну, я можу вам тільки подякувати за настільки цікаву і конструктивну розмову, і я думаю, що ми можемо закінчити лише з однією фразою. Будемо сподіватися про перемогу українського ринку, а на першому плані перемогу України і вступ України до Європейського Союзу. Ми знаходимося тут, в Брюсселі, для того, щоб цей процес також підтримувати, для того, щоб у цьому процесі також приймати участь. Я сподіваюся, що наш підкаст буде для вас цікавим. Якщо у вас є запитання, ви можете їх поставити також в коментарях, ви можете його побачити в Ютубі. Величезне дякую. Дякую вам, дуже приємно. Удачі. Звичайно, ми повинні закінчити із фразою «Слава Україні». Да, героям слава. Повертайтеся, відстоюйте нашу країну, наші інтереси. Будемо сподіватися, що через декілька років ми будемо розмовляти вже про те, як Україна вступила до Європи і які зміни це із собою принесли. Дякую вам дуже. Дякую вам. Будемо бажати розвиток страхового ринку України. Дякую.